Під час брифінгу сьогодні голова номінаційного комітету Галина Гевко повідомила, скільки коштів виділять на малі та великі проєкти. На великі проєкти виділено 9 мільйонів 866 тисяч 206 гривень, а на малі проєкти виділено 4 мільйони 228 тисяч 374. Галина Гевко також розповіла, скільки коштів виділять на кожен проєкт. Цього року 21 переможець – це 7 великих проєктів переможців і 14 малих. Найбільше голосів серед великих проєктів набрав шкільний дворик імені Святої Ядвіги, який має бути облаштований біля 5-ї школи. За нього проголосували 2562 особи. Вартість проєкту – 1 449 990 гривень, розповідає авторка проєкту Ірина Ільчук. Жінка каже, у цій школі в неї навчається двоє дітей. Вона розповіла, як вдалося зібрати таку кількість голосів. Коли побачили, що ми свої позиції опускаємо, ми просто запитали дітей, як нам зараз діяти, які ваші ідеї. Ви знаєте, дітей треба чути. Вони нам запропонували, давайте біля терміналів просто проведемо агітацію, живу агітацію людям пояснимо. Проект, який називається «Шкільний дворик імені Святої Ядвіги», якщо взяти з точки зору історії, дійсно, колись тут була школа, вона була започаткована ще в 1857 році. Ми би хотіли тут окультурити, поставити, звичайно, що такі лавочки. Серед малих найбільше голосів набрав проєкт встановлення та облаштування ігрового дитячого спортивно-гімнастичного комплексу «Наше майбутнє» на території 7-ї школи. За нього проголосували 2148 осіб. Вартість проєкту – 300 тисяч гривень, каже його автор Роман Павлишин. У цій школі в чоловіка навчається двоє дітей. Для дітей з дружбою всього міста на території школи. Тому що ми бачимо, територія є, а якби дітям в позакласний час немає де гратися. Організувалися батьки, вчителі, знайомі, навколишні будинки. Людям донесли, що це буде, і люди віддавали за нас голоси. Також цьогоріч п'яте місце посів великий проєкт 7-ї школи – локація активного відпочинку підростаючого покоління «Капітальний ремонт благоустрою території». За нього проголосували 2389 осіб. Вартість цього проєкту – 1 449 595 гривень, повідомила директорка школи Галина Костюк. На громадський бюджет 2020 подали 91 проєкт, відібрали 67. Це 33 малих та 34 великих, повідомила речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, бюджет малих проєктів – до 300 тисяч гривень, великих – до 1 450 тисяч гривень. 10 членів номінаційного комітету вчора одноголосно затвердили 7 переможців великих проєктів та 14 малих. Щодо великих проєктів, це перемогли проєкти, це проєкт номер 3, проєкт номер 5-11, 69-21-36, а також проект номер 23. Переважно ці проекти стосуються облаштування відпочинкових зон. Один з відпочинкових зон – це Накачало-1, інший – це облаштування відпочинкових зон біля закладів освіти. Зокрема, це біля 5-ї школи – це скверик, це біля 1-ї гімназії, біля шкіл – це також номер 18, номер 4, номер 7, також номер 21 і номер 8. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.